Вітаємо вас, раді бачити. Слава Україні! Доброго ранку, слава Україні! Доброго ранку, героям слава, всіх вітаю! Пане Ярославе, щодо ситуації довкола міста Бахмут, про що можете розповісти станом на сьогоднішній ранок? Ну, ситуація ускладнилася в зв'язку з тим, що ми втратили Соледар, це вже всі знають, це не секрет. Для нас це, ну, прикра дуже новина, тому що ми дійсно щиро і завзято по-козацьки боролися за Соледар. Але, ну, це ПГТ на сьогоднішній момент контролює ворог, тому у нас дуже великі проблеми на півночі Бахмуту, де наш підрозділ не воює, але все ж таки скрізь тут наші хлопці, тому ми дуже переживаємо, щоб Бахмут не був взятий у кільце чи на півкільце. Бахмут за цей час став для нас не тільки якимось ключовим об'єктом інфраструктури чи логістики, але ж це вже знакове місце, це фортеця, яка ввійде до новітньої історії, як місто, яке не здалося і за яке наші хлопці боролися до останніх сил. І я вважаю, що відстояли, це я вже дивлюсь трошки в майбутнє, відстояли і пішли далі. Очікуємо новітнього озброєння. От ви казали, я трошки послухав вашого ефіру, що то нам обіцяють, то не обіцяють і так далі, і так далі. Ну, поки вони там розхитуються, поки у них там величезні стратегічні плани з приводу того, щоб розбити, скажімо так, дуже повільно російську армію, щоб не одним потужним кулаком вигнати всіх, і вони потім зібралися через 5-7 років, і знову почалася війна, говталися, а поступово і повільно, на жаль, знищити всю армію Російської Федерації, і для цього нам, я так розумію, на мій хлопський розум, нам настільки повільно надають зброю, тому що, ну, якщо подивитися на ту кількість зброї, яку випадково чи не випадково Сполучені Штати залишили, загубили, не змогли зібрати в Афганістані, ну, це просто неспівставні цифри, тобто там хамвеїв чи РСЗО було оставлені сотні тисяч, ну, просто сотні тисяч, танки десятками тисяч, ну, і так далі, і так далі. От, і я вже не кажу про ленд-ліз, ви подивіться на ті цифри. Нам би хотілося дійсно, ну, не все одразу, але розуміти, що у нас така кількість буде хоча б до травня місяця чи до початку літа, як була допомога ленд-лізу. Тобто це, якщо мені не зраджує пам'ять, більше 360 тисяч тільки вантажівок було передано по ленд-лізу в Другу світову війну. Тому ми очікуємо, ми дійсно раді новітньому озброєнню, воно дійсно міняє хід війни, але єдине, що нас засмучує, навіть не повільність поставок, а те, що на полях під Бахмутом помирають найкращі сини України. Це дійсно хлопці, які повинні жити, які повинні народжувати дітей, виховувати їх, будувати новітню Україну. А з іншої сторони помирають орки, яких не жалько, тому що вони біосміття, як виявилося. Тому наш настрій оптимістичний, ми тримаємося, очікуємо на новітнє озброєння і очікуємо на весну, коли ми вже підемо в атаку і дійдемо до славетного міста Луганськ, славетного міста Донецька. Пане Ярославо, от ви якраз згадали за це біосміття, і спікер Східного групування Військ Збройних Сил України Сергій Череватий розповідав, що армія РФ проводить зараз ротації через значні втрати в Солодарі на Донеччині. Що зараз поблизу Бахмуту і чи побільшало десантних військ з боку Росії? Вчора ми долучали Євгена Оропая, вашого побратима, військовослужбовця, який також перебуває на бахмутському напрямку, і він казав, що вагнерівців поменшало, а побільшало десантних військ. Ну, не можу заперечувати Євгену, тому що він бойовий офіцер, командир роти, він прямо з поля може повідомляти такі події, такі нюанси, знаєте, хто зараз атакує. Ну, ми не можемо роздивлятися трупи на полі бою, але дійсно, мені здається, що цей напрямок, в який ми затягли, можливо, з чиєїсь поради аналітиків з інших країн, затягли найкращі сили
хотів сказати, Вермахту, найкращі сили Російської Федерації, як вони вважають, я думаю, це не випадково. І тут найзапекліші бої, які, я думаю, виб'ють той костяк, виб'ють всіх вагнерівців, виб'ють всі десантні війська, які є тільки у Росії. Щоб у них осталося обороняти тільки Московський воєнний округ і все, що навколо війни. Ну, дай Бог, щоб після вагнерівців, а ми вже після них бачили зеків, після них ми бачили чмобіків, інженерів, вчителів і так далі, а зараз, ну, ми побачимо десантні війська. Десантні війська, ну, ви розумієте, це роздута тема російською пропагандою, що вони там незламні і так далі, і так далі. Для нас це звичайні бухарі, пробачте за жаргон, звичайні бухарі, які волею судів сьогодні воюють тут, отримуючи свої гонорари і закриваючи свої комунальні потреби і кредити, яких вони набрали в Російській Федерації. На сорти ми лайно не вміємо відрізняти, тому будемо лупити, як вагнерівців, прийшлють ще якісь супердесантні морські чи річкові війська, ми їх теж розіб'ємо і все буде Україна. Пане Ярославе, все буде Україна, за що ми дуже вдячні і вам, і усім силам оборони, підрозділам, які наразі обороняють місто Бахмут. Ось, пане Ярославе, за вашими оцінками, якою нині є співвідношення ось цих сил нашої сторони і ворожої, зокрема щодо артилерії, так само техніки та озброєння, яке присутнє на цьому напрямку? Ну, вони значно переважають нас в живій силі. Тобто, ну, їхні хвилі просто це... Ну, не буду казати неймовірно, це, ну, дійсно величезна навала живої сили. Дурна навала, тому що вони знають, що вони помруть, вони знають, що перспектив ніяких, вони знають, що у нас багато велика дуже кількість хлопців, які стоять і в першій лінії, і в другій лінії, і в третій лінії, але все ж таки пруть, ходячи по своїм трупам, роблячи з них бруствери захисні, щоб копати і так далі. Ну, це не війна, це імітація війни. Вони намагаються просунутися, але мети у них ніякої немає. Взяти Бахмут і що далі? Вони думають, вони підуть на Константинівку. Вони розуміють, що тут наше угруповання, ну, не співставне з ними, але ж дуже велике, і ми так просто не здамося. І в п'ять разів, як раніше було там на Рубіжному, Сєвєродонецьку, чи в 10 разів у них переваги, звісно, немає. Артилерія, я вже казав, місяць тому, там 3 тижні тому, 1,5 місяці тому наші хлопці дуже прорядили, ну просто дуже-дуже прорядили. Артилерії практично не чутно з їхньої сторони. Дійсно, що дошкуляє хлопцям, це так звана піхотна чи мала артилерія, це міни 120-го і 80-го калібру. Оці дуже працюють. І те, що може перенести солдат. Тобто це важкі кулемети, ну, типу ДШК і СПГ. Це ручний противотанковий гранатомет, але на станіні, який стріляє як пушка. Ну, от оці засоби вони дуже використовують, і від них дуже великі втрати з нашої сторони. Пане Ярославе, от ще українські артилеристи розповідали, що найбільша радість те, що у них нарешті з'явилися дефіцитні снаряди 152-го калібру вітчизняного виробництва. Скажіть, на цьому тлі чи, можливо, змінилася ситуація в артилерійських дуелях стосовно нашої сторони? Чи все ж таки це не грає якоїсь такої значної ролі? Ну, по-перше, це дуже піднімає дух солдатів, які розуміють, що у нас є поставки, що у нас є снаряди. Тому що дефіцит мін, дефіцит снарядів ми відчуваємо постійно. Нам би треба там все зрівняти з землею, щоб орків там не було, а у нас виділяється якась визначена кількість снарядів на добу, на тиждень і на місяць. Ну, цього не повинно бути. Хлопці повинні закривати всі цілі, які вони знаходять. Тобто, якщо ти знайшов гриб, ти повинен його зрізати, а не просто відмітити, що він на таких-то координатах. Треба, коли ми помічаємо великі скупчення живої сили, рух техніки чи склади з боєприпасами, їх дуже оперативно ліквідовувати. І тому зараз,
коли у нас з'явилися снаряди 152 міліметра, ну дійсно хлопці просто кричали від щастя, тому що вони можуть закривати питання. Якщо вони закривають питання на території там, де ворог, це відповідно дає їм можливість вести дуже ефективно війну і відражати всі атаки піхоти, яка без підтримки артилерії, нагадаю, яку вони дуже полюбляють кидати перед піхотою, вона вже нічого не вартує і дуже важко їм буде на полі бою. Тому все, що змінюється в сторону українського війська, всі ті патрони, всі ті кулі, снаряди, які нам приходять, чи які ми починаємо виробляти, дійсно наближають нашу перемогу, і це дійсно дуже гарно. Так, пане Ярославе, почули ми вас. Дуже дякуємо, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру та розповісти в нашому ефірі про ситуацію довкола українського міста Бахмут. Я нагадаю глядачам, що Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода», був з нами на прямому зв'язку. А наш